Атла з Україною в серці. Усім привіт! Мене звуть Марія Майкович, і я з міста Збараж. Сьогодні я вам розповім погоду. 12 травня у Тернополі, незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері погода буде похмурною. Температура повітря вдень буде коливатися від плюс 11 до 16 градусів, а вночі 17-13 градусів тепла. Дванадцятого травня на Тернопільщині ясна погода протримається зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Температура повітря вдень 11-16 градусів тепла, а вночі температура буде коливатися від 7 до 12 градусів тепла. Передаю вітання з днем народження Назару Голубу та бажаю гарного дня усім своїм родичам. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.